Доброго ранку, бажаємо усім глядачам. Команда «Поділля Центр» вже готова поділитися з вами цікавою і корисною інформацією на цю годину. У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Медичний ліфт відкриють завтра у Хмельницькому військовому шпиталі. Про це нам повідомив координатор проєкту з будівництва підйомника Павло Гуцал. Гроші на встановлення ліфта у лікарні збирали майже два роки – з вересня 2016-го. Він обійшовся у 535 тисяч гривень, каже Павло Гуцал. І, за його словами, це повністю благодійні кошти. Підйомник, який встановили у шпиталі, має кілька рівнів захисту. Всередині кабіни регулюється температура, є кнопки виклику медсестри та зв'язок з диспетчером, сказав Павло Гуцал. 43 майбутніх першокласників протестували у Хмельницькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У закладі не перевіряють вміння читати та писати, а визначають психологічну готовність дитини до школи, каже директорка центру Мар'яна Любецька. Заняття, консультації тут індивідуальні, проводять їх в ігровій формі. Усі зацікавлені можуть скористатися цією послугою безкоштовно, повідомила Мар'яна Любецька. Чому виникла така послуга? До нас було досить багато звернень від батьків щодо з'ясування психоемоційного стану своїх діток. Батьки також звертаються з тими питаннями, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Ми розробили рекомендаційний буклет до першого класу без проблем, що мають знати батьки першокласника, де дається рекомендаційна база для батьків, тобто для усіх бажаючих, що потрібно робити. Вісімдесят малозабезпечених жителів обласного центру та Хмельницького району отримують безкоштовні великодні подарунки. Таку акцію для них організували в обласному благодійному фонді «Карітас». Про це нам розповіла соціальний педагог організації Юлія Житкевич. Малозабезпеченим краянам подарують пасху, яйця, ковбаси, сир та крупи. Один такий пакунок вартує до 500 гривень. Вручать великодні кошики 5 квітня. Продовжуємо випуск. І воскрес Христос. Під такою назвою сьогодні у Хмельницькій школі іконопису «Нікош» відкриють виставку робіт, присвячену Великодню. Директор школи Микола Бенедищук каже, у експозиції представлять близько 20 ікон. Це роботи учнів і викладачів закладу. Виставку дійсно ми присвячуємо Великодню. Якраз, як ви бачите, на задньому плані ікона Воскресіння Господнє – це центральна ікона, яка до цього свята. Ну і по завершенню виставки ми плануємо провести, ми проведемо майстер-клас, де запрошені викладачі і учні з усіх художніх закладів нашого міста, щоб вони могли доторкнутися до іконописання своїми руками. Виставка іконопису відкриється у школі «Нікош» сьогодні о 17-й годині і триватиме два тижні. Далі про новини спорту. Юнацький чемпіонат області зі скелелазіння відбудеться в Кам'янці-Подільському 14 квітня. Про це повідомила президент Хмельницької обласної федерації альпінізму та скелелазіння Леся Гошовська. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени віком до 18 років. Для проходження їм пропонують 8 трас різної складності. У кількості спроб скелелазів не обмежують. На цьому це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І слідкуйте за нашими наступними ефірами. Побачимось!